И что это? Это у нас мисливский підсумок «Патронтаж» рівненської фірми «Волмас». Я випускаю мисливські речі та амуніцію для силовиків та супутнє спорядження, в тому числі такі чудові підсумки. Це підсумок ретро оливкового кольору з коричневою шкірою для нарізних патронів в кількості 6 штук, 7,62, та для звичайних патронів мисливських 12-16 калібру. Тут можна і 20-й брати, в принципі. Вони так само. Любі патрони. Це йде... Або щось таке. Або щось інше, наприклад. Можна на різні. Наприклад. Або, наприклад, магазин укорочений, чи ще щось таке, не зразок. На різні можна. Чи на різні можна додати так само. Ці, з другого боку. Оскільки шкіряна ця, то вони фіксуються легко. Легко виймаються і тримаються закриті клапаном. Клапан закривається на... легенько на цю, вже вони не виходять. Звичайно, що кріпиться на пояс. На пояс кріпиться. Тут є два вушка прошиті гарно. Теж шкіряні, оливкового кольору. І таким чином кріпиться на пояс. Легко розтібається легенько. Вони ходять туди-сюди, зафіксовані на закльопки. Відповідно, можна собі самому підібрати, як удобно було так, щоб вони там чи так затримали, чи так. Теж на закльопки штамповані. Це навіть краще, це не штамповані, а на вкручені. Ще краще. Ну, тут 6 патронів таких може бути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або 20, або 12, чи 16 калібру.